Житель Авдіївки з власної ініціативи передавав бойовикам відомості про місця дислокації українських військових. Його затримала контррозвідка. Про це йдеться на сайті СБУ. Інформатор донецьких сепаратистів був добре обізнаний у картографії. Він наносив точні координати розташування сил АТО, напрямки і маршрути їхнього пересування та кількість озброєння. Під час огляду особистих речей затриманого співробітники СБУ виявили роздруковану географічну карту з уже нанесеними позначками та координатами одного з населених пунктів.